Ну а в центрі Києва відкрили перший пункт незламності від народу Ізраїлю. Де він розташований? Чи багато там відвідувачів? Наразі знає наша журналістка Аліна Люшина. Їй, власне, далі і слово. Це точно не перший пункт в столиці, але саме перший такий подарунок від народу Ізраїлю. Виглядає він як звичайний пункт незламності, яких у Києві вже більше ніж півтисячі. Ми з вами обов'язково зайдемо всередину, але одразу хочу показати, що він оснащений системою Starlink, тобто інтернет тут є, він буде без перебоїв і, звісно, працює цей пункт від генератора, незважаючи на те, що тут відімкнуть світло. Зараз, до речі, його тут немає. Незважаючи на перебої зі світлом, цей пункт все одно буде працювати. Сюди можна прийти, підкріпитися, зарядити телефони, за чим, власне, більшість киян і приходять до таких пунктів. І, як я вже сказала, це перший такий символічний подарунок від народу Ізраїлю, але точно не останній, тому що таких пунктів планують відкривати якомога більше і по Києву, і по всій Україні. Детальніше давайте почуємо. Дуже важливо, що для нас, що это происходит в дни празднования Хануки. Это еврейский праздник, который символизирует свет, символизирует стремление к победе. И для нас символично, что сегодня мы открываем этот пункт незламности и таким образом помогаем Украине приблизить победу, приблизить окончание войны. Только вчера мы передали 17 мощных генераторов для Херсонской области. Продолжаем помогать Украине, будем это делать и дальше. И надеемся, что этот небольшой пункт незламности поможет украинцам, у которых нет дома света, которым нужно подключиться к интернету, зарядить гаджеты. Они смогут прийти сюда. И надеюсь, что они при этом будут вспоминать об Израиле. І думати о нас хорошо і позитивно. Зсередини це, на перший погляд, звичний пункт незламності. Він зараз буде переданий під опіку, так скажемо, ДСНС. Тут можна підкріпитися, є різні солодощі, випити кави, випити чаю. Також є такі невеликі сухпайки, якими теж можна скористатися. Є серветки, є антисептик, яким можна обробити руки перед їжею. Ну і, власне, якщо хочете трошки порозважатися, то тут навіть є такі пазли з патроном, почитати різні правила безпеки в надзвичайних ситуаціях. Але найголовніше, за чим сюди всі приходять, це, звісно, ось такі зарядні бокси, так, щоб прийти і зарядити всі необхідні пристрої. Зараз ми покажемо, як він працює. Тут, звісно, є вся інструкція, так. Дивіться, є дві кнопки – зарядити телефон і забрати телефон. Щоб покласти ваш телефон на зарядку, потрібно спочатку натиснути оцю зелененьку кнопку і потім вибрати серед 8 комірок одну, в яку ви хочете, власне, покласти свій пристрій. Ну, давайте, до прикладу, першу обираємо. Потім вам треба ввести свій власний унікальний пін-код, пароль, як хочете, так і називайте. Наприклад, давайте 4 одиниці. Вводимо 4 одиниці, натискаємо на решітку, підтверджуємо ще раз свій пароль, який ми вигадали. Натискаємо на решітку і зараз має відкритись комірка. Бачимо, відкривається комірка. Тут у нас такі три дроти. Є Type-C, є Micro-USB і є на iPhone. Ви можете скористатися, яким вам зручно. Зараз я покажу. От ми ставимо телефон на зарядку. Бачимо, все працює, телефон заряджається. Ми його залишаємо тут і закриваємо комірку. Все, телефон можна тут залишити і піти, оскільки ви знаєте цей пін-код. Коли ви вже вирішили, що телефону достатньо зарядки, так, ви приходите, нажимаєте уже червону кнопку, щоб забрати телефон. Так само обираєте комірку, в якій знаходиться ваш пристрій. І вводите уже пін-код, який ви знаєте, який ви обрали. Все дуже просто. Все, телефон. Зробимо вигляд, що він зарядився в нас. Ви забираєте і, звісно, можете потім за різних обставин повернутися сюди, дозарядити, або ж взагалі приходити сюди не тільки для того, щоб зарядити свої пристрої, а й просто зігрітися трошки, перекусити, випити чаю. Ну і за всіх потреб, які вам необхідні, приходити до таких пунктів незламності, тому що в Києві їх дуже багато, але саме від ДСНС більше 20.
До речі, в кожному районі столиці, окрім таких невеличких шатрів, так, які ми зараз бачимо, також є пункти облаштовані саме на базі пожежних частин. І коли світла не буде більше, ніж 24 години, ви можете прийти в пожежну частину і також зарядити свої пристрої, зігрітися і випити чаю, і отримати всю необхідну допомогу.